Вітаю, це тема дня. 27 серпня акціонерне товариство «Миколаївгаз» організувало круглий стіл за участі найбільших теплопостачальних підприємств Миколаївщини щодо підготовки до нового опалювального сезону 2019-2020. Які умови постачання газу визначені законом для виробників теплової енергії? Які передбачені наслідки за недотримання цих умов? Що очікує на юридичних та фізичних боржників «Миколаївгазу»? На ці та інші питання розповість наша сьогоднішня гостя в студії. Фахівець із зв'язків з громадськістю акціонерного товариства «Миколаївгаз» Еліна Луцкевич. Еліна, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, у вівторок, 27 серпня, відбувся круглий стіл. Розкажіть, будь ласка, які питання обговорювались, яким був основний меседж засідання? Будь ласка. Головною метою цього заходу було обговорення умов і законодавчо визначених умов для постачальників теплової енергії, за яких вони можуть отримувати природний газ для забезпечення цього тепла в опалювальний період. Серед запрошених учасників були такі великі підприємства, як Миколаївська ТЕЦ, а також Миколаївоблтеплоенерго. Також були запрошені організації, компанії, а також об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, які мають власні котельні і є виробниками тепла на власні потреби, тобто самостійними виробниками тепла. Тому що це питання було для них якраз адресоване, важливе і актуальне. Скажіть, будь ласка, на початку нового опалювального сезону ви завжди влаштовуєте круглий стіл? Все залежить, взагалі, такі заходи, вони проводяться на обласному рівні з залученням представників обласної місцевої влади. І такі штаби по підготовці до опалювального сезону, вони дійсно проводяться кожного року. В цьому році ми провели такий локальний круглий стіл, тому що були певні зміни в законодавстві, і нам важливо було саме в цьому році акцентувати увагу на певних деяких моментах, які є особливими саме цього року. Скажіть, будь ласка, які умови постачання газу визначені законом для виробників теплової енергії? Виробникам теплової енергії, тобто підприємствам, яке є, важливо дотриматись деяких таких умов. Перше – це технічна підготовленість до входження в опалювальний сезон. Друге – це отримання номінації від постачальників газу. Третє – це відсутність боргів перед постачальників за минулі опалювальні сезони, періоди. І четверте – це повний розрахунок за послуги з розподілу природного газу перед Миколаївгазом. А давайте по порядку. Що таке технічна підготовленість? Коли для того, щоб увійти в новий опалювальний сезон, цим організаціям необхідно звернутися до Миколаївгазу для того, щоб їм відновили газопостачання на опалювальний період з певним пакетом документів. Це в основному технічні документи, я не буду весь список оголошувати, бо ці компанії знають його, але я ключові моменти визначу. Це, наприклад, свідоцтво про повірку засобів вимірювальної техніки, тобто, що лічильник повірений, він працює без збоїв. Це акт приймання в експлуатацію цього лічильника і облаштування дистанційними засобами передачі даних. Це нова така система, вона потрібна для того, щоб ефективно працювала платформа добового балансування і був зв'язок такий онлайн між усіма учасниками ринку, це і постачальники, і газорозподільна компанія, і споживачі газу, тобто всі вони там між собою взаємодіють у цій системі, це дуже зручно. Також це обов'язково договори на технічне обслуговування газових систем і газового обладнання. Ми на цьому наголошували, до речі, десь місяць тому ми проводили окремий круглий стіл і говорили про необхідність укладення таких договорів з організаціями, які мають ліцензії, дозволи на проведення такого технічного обслуговування. Адже в опалювальний сезон важливо зайти безпечно і щоб система була перевірена фахівцями від початку до кінця.
Також це акт перевірки димовентканалів, акт розмежування балансової приналежності, ну і ще деякі документи, які складають ось саме цей пакет, який потрібно подати до Миколаївгазу, щоб ну, на пуск тепла. Хочу ще наголосити на тому, щоб компанії, організації, особливо навіть споживачі, юридичні особи вже зараз почали займатися цим питанням, адже опалювальний період вже десь місяць-півтора, він вже розпочнеться, і у нас кожного року буває таке, що вони всі приходять за тиждень до початку опалювального сезону. Звичайно, у нас фахівці просто не справляються з таким потоком клієнтів, тому ми дуже радимо і просимо, щоб вони вже зараз почали до нас підходити заздалегідь, щоб ми якось цей потік ну, розсередоточили. Ми, звичайно, напередодні опалювального сезону додамо ще декількох фахівців у центрах обслуговування клієнтів, які будуть допомагати в оформленні цих документів. А скажіть, будь ласка, якщо один з пунктів, хоча б один з пунктів списку, який ви зараз перерахували, відсутній, то це підприємство не буде підключено до газу? Так. Так, це обов'язковий список наявності всіх документів. Немає технічної перевірки, ми не можемо включити газ, але адже ми не знаємо, чи технічно воно справне, чи ні. Немає відповідального за газове господарство. Як ми можемо включити підприємство, якщо ніхто не несе відповідальність, як воно буде працювати в опалювальний період? І останні дві умови. Ви казали відсутність боргів. Тобто, якщо є борг за спожитий раніше газ, то в цьому році підприємство може газ не отримати? Так, обов'язковою умовою є відсутність боргів, як я вже казала, перед постачальником газу і перед нами як газорозподільною компанією за послуги з розподілу газу. Якщо є борги, то газ компанія просто не отримає. Є рішення цього питання – це укласти договір реструктуризації боргу. Ну, якщо є якийсь залишок, тоді на таких умовах можна домовитись з постачальником на те, щоб отримувати газ в майбутньому періоді під гарантію оплати тих боргів. Але ще ось важливе питання – це підтвердження номінації. Номінація – це заявлений обсяг газу, який споживач хоче спожити, тобто він планує це на опалювальний період. Це нове, так? Ні, це не нове, це так завжди було. Він планує якісь певні ліміти обсяги газу, які він планує спожити в опалювальний період. Він дає постачальнику заявку, і постачальник підтверджує, що він гарантує, що він дасть ось ці заявлені обсяги цьому споживачу. Ось це є номінація, тобто підтвердження цих обсягів. Це є важливою умовою для того, щоб було підключено цю компанію до ну, відновлення її газопостачання на опалювальний період. Еліна, скажіть, будь ласка, про борги. Угу. Якщо, наприклад, у підприємства невеличкий борг, все одне це підприємство не буде підключено до газопостачання? Адже бувають дуже маленькі, а бувають дуже великі борги, так? Там є в самому законі деякі такі нюанси. Або я, взагалі, щоб не було боргів. Я не можу зараз точно сказати, але там є якась певна межа. Наприклад, там 90% розрахунків має бути обов'язкових, а ось 10% можна вже реструктуризувати на майбутній період. Ось в минулому році. В минулому році на час опалювального періоду діяв мораторій уряду на припинення постачання газу підприємством тепловиків, аби це не вплинуло на забезпечення тепла в домівках споживачів зараз. Зараз ця постанова уряду вже не діє, тобто вона поширювала свою силу лише на опалювальний період 2018-2019 року. Тому наразі, якщо виникають борги у теплопостачального підприємства в процесі, тобто вони вже увійшли в опалювальний сезон, вони вже споживають цей газ, але, наприклад, за якоїсь причини вони відібрали більше газу,
Тобто це у них пішов розбаланс оцієї номінації, яку вони заявили. Да? Заявили там 100 кубів, а відібрали 150. Це вже лягає як борг. Тобто вони за 50 не заплатили. І все це взаємопов'язане, як я вже казала, ця система добового балансування, яка в режимі онлайн кожного дня показує ось всі ці рухи між учасниками ринку. І якщо ми бачимо, що десь іде ось це порушення, борг або дисбаланс, то згідно чинного законодавства ми маємо протягом 2 діб відключити такого споживача від газопостачання. Скажіть, будь ласка, зараз наші миколаївські підприємства готові до нового опалювального сезону? Так, наші підприємства нас запевнили, що вони готові, у них є весь пакет документів, і технічний, і боргів вони не мають. Ось, до речі, під час круглого столу виконуючи обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Олександр Іванов, він сказав по ось цим великим теплопостачальним компаніям, по Миколаївській ТЕЦ, що вони розрахувалися там 93% вже, і Миколаївоблтеплоенерго розрахувалися на 88,7%. Тобто в них є ось цей маленький хвостик недоплачений, але так як вони мають ось ці договори реструктуризації, то їм вже підтверджено номінацію, і вони вже ось на старті до опалювального сезону повністю готові. І він навіть завірив, що якщо будуть якісь, можливо, складності, адже їх оплати теж залежать від того, як платять споживачі своєчасно за отримані послуги з тепла, то якщо будуть якісь складнощі, то, можливо, бюджетна сфера дасть якісь авансові їм можливості для того, щоб не допустити цієї заборгованості і щоб опалювальний сезон пройшов без якихось ексесів і рівно, гладко, щоб люди отримували тепло без перебоїв. Щоб він розпочався вчасно і закінчився не лише вчасно, а щоб і протягом самого опалювального сезону все, щоб було без яких несподіваних ситуацій, але вони ж все-таки бувають? Так, вони бувають. Ми теж переживаємо за це, тобто нам не хочеться цього робити, як газорозподільному підприємству, тобто, щоб не думали, що ми від цього радіємо. Ні, ми працюємо в рамках правового поля, і якщо в кодексі ГРМ, кодексі ГТС вказано, що за порушення будь-яких умов у вас є 2 доби на відключення, ми маємо цей закон виконати. Якщо ми його не виконали, ми його порушили, це вже це неправильно. Тому ми і проводимо такі заходи, якось цей круглий стіл, щоб все розкласти по поличках, щоб все, про все попередити, пояснити, проінформувати заздалегідь. І щоб, як кажуть, інформірован, значить вооружен. Тому ми це і робимо для того, щоб цей опалювальний сезон пройшов ось так гладко і планомірно, як він і планується. А ваше підприємство, акціонерне товариство «Миколаївгаз» готово до нового опалювального сезону? Так, ми майже готові, вже на 99%. Справа в тому, що ця підготовка, вона майже ніколи не закінчується. Тобто ми протягом всього року безперервно проводимо роботи по діагностиці газотранспортної системи, по перевірці її на безпеку там, технічну. Да? Тобто у нас працюють бригади комплексного приладового обстеження, у нас проводяться заходи в рамках інвестиційної програми. І все це протягом року особливі сили ми кидаємо, звичайно, на літній період для того, щоб до опалювального сезону встигнути все зробити і щоб система дійсно безаварійно увійшла в новий опалювальний сезон. Від початку серпня мікрорайон Варварівка було відрізано від газопостачання. Докладніше у матеріалі Валентини Гурової та Юлії Кускової. Зінаїда Іванова говорить, раніше газопостачання припиняли максимум на добу. Цього разу затягнулось. Коли підключать, не кажуть. Дуже тяжко нам без газу. В кого малі діти, пенсіонери, як ви думаєте, обійтися без цього?
Як можна нормально до цього ставитись, коли такі проблеми в домі? У мене зараз внучка з внуком живуть. Дітям треба і поїсти приготувати, і постирати, помитися. Ну як? Ніна Синкова говорить, навіть і не сподівалися, що відновлять газопостачання 8 серпня. Тільки зараз закінчують пломбірувати. Лише зараз завершують пломбувати крани, а це по всій Варварівці, кожному індивідуально. А поки пройдуть, перевірка документів, усього. Ну, прилаштувались якось. Плитки купили, топимо, хто на чому може, у кого скороварки. Головний інженер ПАТ «Миколаївгаз» Олексій Рубський говорить, відповідно до пункту 7.17 правил безпеки систем газопостачання, пуск газу може здійснюватись лише за умови, що за всіма адресами мешканці забезпечили доступ до своїх газових приладів. Люди ще не дали доступ, а навіть його відключити. Люди навіть ще не дали можливості його відключити до кінця. Зараз 4 тисяч, близько 200, я приблизно кажу кількість абонентів, дали відключити їх 3800 людей. Ще 400 осіб не надають доступу до свого житла, аби можна було виконати повторний пуск газу. Може, людям якось треба говорити, що я прийду завтра, будь ласка, вдома, чи оставте сусідям якісь ключі. Ну так теж ж не можна з цих квартир, що не допустили, сидіть всьому населенню Варварівки без газу. Олексій Рубський каже, пустити газ готові лише за умови допуску до всіх домоволодінь. Наші люди там працюють постійно, мало того, їм... Наші люди там працюють постійно. Більш того, виходять у вихідні дні. В суботу виходили на роботу. Проте поки що така ситуація, що наші споживачі не всі дають доступ. Для того, щоб пускати газ, його треба спочатку перекривати, аби, не дай Бог, при запуску газу у домі не був відкритий жоден кран. Ви розумієте, що таке газ? Це вибухонебезпечна річ. ПАТ «Миколаївгаз» сьогодні повідомили листом про ситуацію адміністрацію центрального району та міську раду. Аби з жителями Варварівки провели роз'яснювальну роботу, сказав головний інженер підприємства Олексій Рубський. Це тема дня. Еліна Луцкевич у нас в ефірі. Еліна, будь ласка, прокоментуйте цю ситуацію. Чому так сталося? Це ось якраз те, про що я говорила, підготовка до опалювального сезону і роботи з безпеки. Тобто головна взагалі мета нашої роботи – це безпечне, безаварійне і безперебійне газопостачання, розподіл газу споживачам Миколаївської області. Тобто ми слідкуємо за всією системою, це більше 8 тисяч кілометрів газопроводів по всій Миколаївській області. І якщо і цим газопроводом вже, до речі, більше 50 років багатьом. Тож ми маємо вчасно все діагностувати. Якщо ми знаходимо якусь ділянку зношеного газопроводу або де треба замінити якесь обладнання, ми включаємо це в нашу інвестиційну програму. Це фінансування щорічне і проводимо роботи з заміни, ремонту ось цих ділянок. Саме це і трапилося по мікрорайону Варварівка. Проводилися роботи з капітального ремонту головного газорозподільного пункту. Тобто це той пункт, який розподіляє газ на весь мікрорайон. До нього входить газ на високому тиску, і потім він вже на середній, на низькій дає газ на всі оселі. Там була заміна саме цих кранів, відключаючих приладів, частини газопроводу. Тобто це газонебезпечні роботи, пов'язані з цим ремонтом. І на високому тиску газопостачання це ні в якому разі не можна робити. Тому у нас була така вимушена необхідність відключити це ГРП від газопостачання. Відповідно, газопостачання було припинено в цей мікрорайон. Ми повідомили там за 5 днів, да, по регламенту органи місцевої влади, розмістили оголошення у нас на сайті, у ЗМІ намагалися, ну, щоб донести до людей, щоб вони якось підготувалися. І розпочали роботи вже з 29 липня, вже у нас були розпочаті ці роботи. Вони тривали тиждень. Це максимально короткий срок, за який ми могли це зробити, ну швидше, ну ніяк. Ви розумієте, це безпека, треба було все дуже ретельно робити. І з 9 серпня ми почали вже відновлювати газопостачання у абонентів. Але
Чому це так довго тривало, декілька тижнів? Тому що, знов таки, згідно регламентом, згідно з правилами безпеки, ми мали потрапити до кожного абонента індивідуально, щоб перевірити, чи немає в нього якихось порушень, чи немає у нього якихось несправностей, витоків газу. Все це перевірити, якщо все дійсно добре, тоді ми відновлювали йому газопостачання. Для того, щоб зробити це максимально швидко, ми притягнули людей з усіх районів області, слюсарів, майстрів, вони приїздили із Баштанки, із Первомайська, щоб максимально охопити цей мікрорайон і швидко відновити газопостачання. У мікрорайоні у нас зареєстровано близько 4000 домоволодінь, і ось 4000 треба було пройти кожного індивідуально, а це, звичайно, час. Ми працювали і у вихідні, і у будні, приймали навіть додаткові заявки за телефоном 104. Ми розміщували графіки на нашій офіційній сторінці у Фейсбук для того, щоб люди могли, якщо потрібно, відпроситися з роботи заздалегідь і бути вчасно вдома. Якщо до них не потрапили наші спеціалісти, то вони могли за телефоном 104 потім дати заявку, до них поверталися і вмикали їх. Зараз у нас вже включено 3700 абонентів. І залишилося десь 400 домоволодінь ще, які не підключені. Це ті домоволодіння або там хтось не проживає, або нам не відчиняють, можливо, десь у відпустку поїхали, ще не повернулися, можливо, якісь технічні порушення, ну, а також, можливо, боржники. Якщо багато боргують за газ, то ми теж не маємо права їм відновити газопостачання. Хочеться сподіватися, що усі люди будуть підключені до газопостачання. Ліна, ще одне питання, про яке хочеться сьогодні зазначити, це акція «Твоя енергонезалежність». Будь ласка, розкажіть. Це чудова акція. Вона стартувала напередодні Дня Незалежності 23 серпня. І ініціатором став НАК «Нафтогаз України», але за підтримки газорозподільних підприємств України, так само, як і «Миколаївгазу». Тобто ми долучилися до цієї акції. Чим вона цікава і корисна для споживача? Зараз споживачі можуть закупити собі запас газу за літньою ціною. НАК «Нафтогаз» пропонує 5599 гривень за 1000 кубометрів. Це дійсно зараз мінімальна ціна, яка була, спостерігалась за рік. І є тенденція того, що вона буде рости в опалювальний період, адже попит на паливо теж зростає. Тож, якщо вони зараз закуплять собі об'єм газу на цей опалювальний період, вони можуть користуватися ним для своїх потреб, вже потім не зважаючи на ріст ціни за газ, адже вони вже заплатили по цій мінімальній ціні. Цей період до 25 вересня у них є можливість. З 23 серпня по 25 вересня. Включно, так? Так, включно. Вони можуть підійти до центрів обслуговування, до центру обслуговування «Миколаївгазу» на Нікольській, 25, мати з собою паспорт, показання лічильника актуальні і написати заяву на те, скільки обсягу вони хочуть закупити наперед. Їм виписують спеціальний рахунок на цей обсяг газу. Вони можуть його сплатити в відділенні Приватбанку або Ощадбанку. Це два представника банків, які працюють в Миколаївській області. Адже це, у них були відкриті спецрахунки, на які будуть ці гроші покладені. І потім з 1 жовтня по 31 березня людина користується цим газом, який зарезервований за нею у сховищі, і вона його вже оплатила. Єдине, що буде додатково приходити рахунок кожного місяця за послугу доставки. Тобто в цю ціну газу не включена послуга з доставки газу. І також в цьому рахунку буде вказано, який обсяг в неї залишився у сховищі зарезервований. А скажіть, будь ласка, як триває встановлення лічильників в Миколаївській області? Що стосується встановлення лічильників, це дійсно дуже актуальне питання, вже не перший рік. Справа в тому, що по закону про комерційний облік його було подовжено до 1 січня 2021 року, адже не встигали встановити всім лічильники. Зараз ми стикнулися з іншою проблемою, з тим, що навпаки люди не хочуть встановлювати лічильники.
норми зараз невеликі, і люди вважають, що для них сплачувати за лічильником вийде дорожче, аніж за нормами. Тому, коли ми до них звертаємося з тим, щоб встановити безкоштовний лічильник за програмою, згідно цього закону про комерційний облік, вони часто нам відмовляють, адже вони цього не хочуть. Нам ще залишилося поставити близько 13,5 тисяч лічильників. Це на наступний рік. І ну, ми сподіваємося, що ми встигнемо це зробити, якщо люди будуть йти нам на зустріч. І хотіли б попередити про те, що якщо вони зараз відмовляються від встановлення безкоштовного лічильника, то далі вони матимуть встановлювати його лише за свій кошт. Тобто другого шансу встановити безкоштовно у них вже не буде. І якщо з 1 січня 2021 року у них немає лічильника, то газопостачання їм має бути припинено. Навіть якщо людина не погоджується на встановлення лічильника, все одне вона повинна встановити лічильник, так? За законом, так, з 2021 року має бути 100% комерційний облік, тобто облік за лічильником. Якщо людина зараз не встановить його, то вона має це зробити вже за власний кошт. Тобто вже акція безкоштовна, ця діяти не буде. Ліна, у нас залишається хвилина, і хотілося б завершити нашу сьогоднішню розмову на якійсь позитивній ноті. Це можливо? Так, я можу сказати, що ми зараз розвиваємо наш центр обслуговування клієнтів, відкриваємо нові сервіси, і хотіла просто сказати, що у людей є можливість з нами контактувати через Viber, через додаток мобільний 104 Mobile, через інтернет, через сайт 104.ua. Тобто, якщо люди, молодь, зараз інтерактивні, то вони можуть нас знайти майже у всьому інтернет-просторі, задати свої питання, сплатити за газ, передати показання лічильника. Тож, ми запрошуємо їх до того, щоб вони долучалися до цих наших сервісів. Еліна, спасибі, що ви були сьогодні з нами. Це була тема дня, якою буде наступна тема, підкаже наступний день. На все добре.